Порятунок у київській підземці. На станції метро Палац спорту молодий поліцейський врятував чоловіка від серцевого нападу. Це сталося напередодні, а сьогодні стало відомо ім'я рятувальника. Це Олександр Рашевський. І він став першим, хто скористався стаціонарним дефібрилятором, який встановлений біля платформи. Усі подробиці дивіться далі. 20 хвилин між життям і смертю. 56-річний чоловік ледве не помер на платформі станції метро Палац спорту. Через проблеми з серцем пасажир зомлів і перестав дихати. Працівники метрополітену зреагували миттєво. Невідомий громадянин лежить непритомний на платформі. Я негайно зреагував та побачив, що людини, ну як сказати, прервалось дихання, обличчя набуло синього кольору. Після чого я почав робити серцево-легеневу реанімацію з використанням дефібрилятора на протязі 20 хвилин. Після чого чоловіку стало краще, і я передав його бригаді швидкої допомоги. Після успішної реанімації пасажири доставили в кардіологічний корпус Олександрівської лікарні. Лише за кілька годин після інциденту чоловік прийшов до тями. І такі випадки, за словами працівників метрополітену, не поодинокі. Часто буває випадки, трапляються. Даємо першу медичну допомогу, викликаємо швидку медичну допомогу. Поки прийшла, приїде швидка медична допомога, ми там йому даємо понюхати на шатері. Якщо є реакція, ми нічого такого не приймаємо. Дефібриляторами, на щастя, користуються вкрай рідко, але те, що вони є, пасажири однозначно підтримують. Якщо мені або там, ну не мені, окей, моїй мамі стане погано, мені б дуже хотілося, щоб була можливість їй допомогти, а не чекати. Я була свідком епілептичного нападу, от. Тому ну, такі штуки мають бути. Багато випадків таких, і дуже удобно, і люди пользуються. Приблизно місяць тому дефібрилятор встановили на декількох станціях. Як ними користуватися, правоохоронців навчають на спеціальних курсах. У разі ж крайньої необхідності скористатись приладом зможе будь-хто. Дефібрилятор сам підкаже, що робити. Оце, дивіться, відкривається коробочка. Срабатує. Все, ми після чого його відкриваємо. Ось і слухаємо його команди. Використовуйте тільки, якщо пацієнт не реагує. Зніміть одяг з верхньої частини тіла. При необхідності розріжте. Розкрийте пакет з електродами, розташований в кришці пристрою. То це ніякий не героїзм, це наша повсякденна робота. Юлія Жешко, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер».